В Україні через повномасштабне російське вторгнення були труднощі з постачанням пального для автомобілів. Через так званий дефіцит провідним мережам АЗС довелося обмежити випуск пального в одні руки до 10 літрів. Проте владі вдалося оперативно подолати кризовий період та відновити постачання бензину та дизелю з Європи. На радість водіям стояти в кількагодинних чергах та отримати обмежену кількість паливно-мастильних матеріалів більше не доведеться, адже мережі АЗС зняли обмеження. Це відбулося 1 квітня. До прикладу, у мережі UPG зняли обмеження за кількістю літрів палива на газ та дизельне паливо. На бензин марки А95 ліміт поки що залишається на рівні 40 літрів. При цьому на АЗС відновили можливість заправлення палива до каністр. Так, при скануванні програми UPG тепер можна заправити дизель та газ безлімітно, 95-й бензин 40 літрів, без застосунку 10 літрів. Сумарний добовий ліміт на авто та каністру становить тепер 40 літрів. Також скасували ліміти на заправку та у мережі АЗС ВОК. На сторінці АЗС у соцмережі зазначили, що з 1 липня знімаються всі ліміти на будь-який вид палива. Власники картки Прайд тепер можуть купувати газ за готівку та банківські картки там, де раніше був тільки безготівковий рахунок. Як водій, звичайно, ставлюся позитивно, тому що коли було обмеження, то воно створювало певний дискомфорт, але ми всі маємо враховувати ситуацію в країні, яка є, і маємо пристосовуватися до тих умов, в яких ми, на жаль, зараз живемо. Тому всі люди мали розуміти, чому були обмеження. Чудове ставлення. Якщо немає обмежень, це ж добре. За поточний місяць на український ринок зайшло понад 600 тисяч тонн нафтопродуктів з Європи. З них 400 тисяч тонн – дизельне паливо, а ще 200 тисяч – бензин. Тож тепер на заправних станціях не спостерігаються черги, адже пального вдосталь. З того зору, що добре заправлятися повний бак і не тратити час на те, щоб стояти в чергах і тому подібне. Позитивно, і хай так буде. На мою думку, це дуже добре, що зняли обмеження на паливо, тому що якщо такий автомобіль, то йому 35 літрів на 100 кілометрів. От на малі машини може бути обмеження, там якщо 20 літрів, то більшість машин може проїхати там 200-300 кілометрів. От на таких машинах ці обмеження дуже були напряжні, якщо чесно. Дуже важко було з цим усім. Стабілізувалися і цінові гойдалки на паливному ринку України, що не так згубно для гаманця автолюбителів. Бензин А95 преміум залишається незмінним у ціні від учорашнього дня. За нього все ще загалом просять 51 гривню за літр. Натомість газ скинув одразу 98 копійок, до 38 гривень за літр. Дизель залишається у фіксованій ціні. Наразі водії можуть заправитися цим видом палива за 57 гривень за літр. Дизель «Мустанг» – 58 гривень.